Зародженню і становленню кримсько-татарського театрального мистецтва передувала багатовікова передісторія розвитку традицій сценічного мистецтва кримсько-татарського народу. Джерелами народного сценічного мистецтва є усна народна драма, яка народилася з хорових гулянь з виконанням танців під пісенний акомпанемент танцюючих, наприклад, під час яких усіма учасниками гулянь виконувався хороводний народний танець хоран. Творчість народних лицедіїв, мукалідів та масхарабазів, літургійна драма релігійних піснеспівів, драматургійні та сценічні вистави вчительських і студентсько-учнівських театрів, медресе, татарські вчительські та російсько-татарські школи Бахчисарая і Сімферополя, напівпрофесійні європейського вигляду міські кримсько-татарські народні театри у Ялті, Євпаторії, Феодосії, Сімферополі, Бахчисараї. Давню сценічну культуру кримських татар характеризує багатющий фольклор, усні народні драми, героїчні епоси, оповіді про народних героїв, батирів, дестан, поеми про любов та героїку, легенди про добро і зло, ефсане, казки, масали, анекдоти ля-тіфе, чини і мане, часівки, що виконувалися одним виконавцем своєрідного народного театру одного актора, а іноді декількома виконавцями в особах. Середньовічні виконавці, в залежності від жанру творів народної усно-поетичної творчості, могли називатися дестанджи, масалджи, єрджи або джирау, тюркуджи, айтувджи. У містах і в гірському Криму виконавців називали просто ашик, а в степовому Криму – джирау. Ашики поділялися на мандрівних тавув ашикларі, придворних сарай-ашикларі, сільських кой-ашикларі. Міськими ашиками, наприклад, були найбільш відомі середньовічні кримсько-татарські поети Ашик-Умер і Джавгерій. Ашики також виконували твори з палацової поетичної класики – бейти, касіде, рубаї, маневі, газелі. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття ашиків і джиравів в Криму стали іменувати одним терміном – кедай. Найвідомішими кримськими кедаями другої половини 19-го, першої половини 20-го століть є Джанганзи Шерфеддін, Зіядін Джемай з села Албеш і сліпий сказитель Ешмирза з села Ойсул. Кедаї місяцями переїжджали з села в село, з весілля на весілля, бір ай койден койге, тойдан тойга, де за певну плату ділилися своїм мистецтвом зі слухачами з числа гостей урочистості, виконуючи твори кримсько-татарської усної народної драматургії. Розвитку сценічного мистецтва сприяв і суто кримсько-татарський вид народної усно-поетичної імпровізації чин. Чини – пісні експромти імпровізації, створювалися під час пісенних змагань між юнаками та дівчатами на громадських частуваннях, талака, що влаштовуються для учасників громадських робіт, збір врожаю, будівництво будинку, а також на весіллях і гуляннях молоді. Також сценічне мистецтво кримських татар увібрало старовинні обряди, народні пісні і танці. Чоловічий танець ташлама і акаяваси прийшов з ритуалу підготовки до борцівського або військового єдиноборства, а груповий танець хоран пов'язаний із працею чобан-оюни, з працею пастухів. Згідно положень статуту ремісничого об'єднання Совнаме, керівництво цехів у Стабаші під час щорічного святкування свята Теферруч організовувало для населення яскраву театралізовану виставу «Реван» – обряд посвячення працівників у майстри. Мене звати Ахтем Стаблаєв, я український та кримсько-татарський актор та режисер. Народився 11 грудня 1972 року в місті Янгіюль Ташкентської області, Республіка Узбекистан. Тому що 18 травня 1944 року мої батьки разом з усім кримсько-татарським народом були депортовані. Я не мріяв стати артистом, не мріяв стати режисером. Так сталося, тому що я свого часу у 89-му році, коли ми повернулися в Крим, не вступив на факультет фізичного виховання у тодішній Кримський університет. Моя мама, Суб'єн Албантова, потім зізналася мені, що вона знала, що я стану артистом, і тому потайки від мене подала мої документи до тодішнього Кримського училища культури, щоб я мав можливість вступити на перший кримсько-татарський акторський курс, який набирався саме для того, щоб відродити кримсько-татарський музично-драматичний театр.
Треба сказати, що рід моєї мами вже понад 150 років тим або іншим чином пов'язаний з мистецтвом. Отже, почали? Вже багато сторіч люди сперечаються про те, чи потрібен театр народу, чи не потрібен, чи потрібен театр взагалі людині. Хтось із великих сказав, що якщо у народу є театр, це свідчення того, що народ зрілий. Тому що саме через театр ми розмовляємо зі світом. Саме через театр ми доволі часто проговорюємо себе, свої мрії, свої сподівання, свій біль і свою радість. Традиції театральних вистав у кримських татар відомі ще з 17 століття. Так, відомий мандрівник та енциклопедист Івлія Челебі докладно описав вистави придворних артистів при дворі кримських ханів Мухаммеда Гірая IV та Іслама Гірая III. Це, на хвилиночку, 17 сторіччя. Так, а в мемуарах барона де Тотта «Історії Кримського ханства» розповідається, що при дворі кримського хана у 18 столітті грали в оригіналі, тобто французькою мовою, п'єси Жана Батіста Мольєра. Також відомо, що хан Кримгірай звернувся до французького короля Людовіка XV Бурбона за дозволом на переклад Мольєрової п'єси «Тартюф» на кримсько-татарську мову. А вже з другої половини 19 століття театральні постановки відігравали дуже важливу роль в духовному житті кримсько-татарського народу. Про це свідчать, зокрема, статті в загальновідомій газеті «Терджеман», що в перекладі означає «перекладач». Отже, в «Терджемані» у 1864 році була стаття, де було опубліковано частку п'єси «Бахцис Бала» в перекладі «Нещасливе дитя». У 1900 році в місті Бахчисарай кримсько-татарською мовою був поставлений «Скупий лицар» Олександра Сергійовича Пушкіна. У постановці брали участь тоді дуже відомі кримсько-татарські артисти, зокрема Сеїд Абдулла Озенбашлы, Сеттар Місхорлы, Сеїд Джаліл Хаттатов, Осман Заатов та інші. І саме в Бахчисараї 14 жовтня 1901 року стараннями Ісмаїла Гаспрінського та міського голови Мустафи Мірзи Давидовича був відкритий будинок театру. Першими його постановками були «Бідний хлопчик» Кемаля, «Чому бути того не минувати» Озенбашли та «Лікар проти бажання» Жана Батіста Мольєра. У 1905 до 1908 роках у Кримсько-татарському театрі були поставлені історичні драми «Надір-Шах», «Шейх Санан», «Алім», «Азамат Огло». Театр сприяв також залученню жінок-мусульманок до творчості. Жіночі ролі до 1914 року грали виключно чоловіки. Першою кримсько-татарською дівчиною, яка зіграла в Національному театрі, була Мерзіє Солпудай. І це сталося в 1906 року. А вже за нею на сцену вийшли кримські татарки Солпудай, Тайганська, Ширинська та Челебієва. А в 1917 році в Сімферополі була створена жіноча труппа «Єшиль-Ада» «Зелений острів». Режисери Болатукова та Тайганська. У 1923 році в Сімферополі був відкритий Кримсько-татарський драматичний театр, який у своєму репертуарі мав яскраві національні п'єси. Основу тодішньої трупи складали блискучі національні актори – Тайганська, Кличева, Челебієва, Пармаксизова, Байкіна, Ширинська, Файзуллаєва, Теміндар Грабов, Білял і Емір Амет Парікови, Ішніязова, Джетере, Гурджи, Халіл Емірзаде, Усін Баккал та Міїнов. Взагалі, період
1922 та 1937 років прийнято називати добою кримсько-татарського ренесансу, що позначилось на всіх сферах національного культурного життя. У афіші Кримськотатарського театру, зокрема, в цей час п'єси Шекспіра, Мольєра, Іпчі, Лятівзаде, Гольдоні, Бомарше, Абдулаєва, Булата, Толстого та Тургенєва. Величезних втрат культурне життя кримських татар, і, зокрема, театр, зазнало внаслідок сталінських репресій, починаючи від другої половини 30-х років. Багато артистів театру були арештовані НКВС і відправлені на довгі роки в табори. Реджепова, Османов, Усін Бакал, Грабов, Умер Іпчі та Джаляла Міїнова розстріляли у 1938 році. В період гітлерівської окупації, в роки німецько-радянської війни 41 та 45 років, театр знаходився під опікою Кримського центрального мусульманського комітету і продовжував репетиції. У 43-му році театр переїхав до Румунії. І вже потім, трохи згодом, майже весь склад театру був заарештований агентами НКВС. Справу руйнації культури кримських татар довершила повна депортація кримськотатарського народу з Криму 18 травня 1944 року. Відтак майже півстоліття, майже 50 років, кримськотатарський народ не мав власного театру. Єдиним осередком культури, де зберігалася кримськотатарська мова, музика, традиції, костюм, був ансамбль пісні та танцю з гучною назвою «Хайтарма». Засновниками цього ансамблю були Ільяс Бахшиш та Едем Налбантов, та ще багато надзвичайно талановитих кримськотатарських артистів, чиї імена вже стали легендою всередині нашого народу. Зокрема, це Сабрія Реджепова, Усін Бакал, Яя Шерфетдінов, Едіє Топчі, Зоря Люманова, Ремзія Бакал, Едем Налбантов, Аким Джемілів, Февзі Білялов та багато-багато інших танцівників, композиторів, співаків, музик. В 1989 році почалося відродження кримськотатарського театру. Воно було пов'язано з поверненням кримських татар на свою історичну батьківщину. І саме в цьому році за ініціативою артистів, композиторів, громадських діячів Ільяса Бахшиша, Айше Діттанової, Мір'єм Ібраїмової, Акіма Джемілєва, Сулеймана Умєрова, Сідхаліла Османова в Криму відроджується Кримсько-татарський театр. Першим художнім керівником закладу став Ільяс Бахшиш, директором Делявер Бікіров. Та 15 квітня 1990 року на сцені Російського театру Максима Горького в Сімферополі театр відкрився прем'єрною постановкою спектакля «Арзы кыз», що в перекладі звучить як «Дівчина на ім'я Мрія».
за п'єсою Юсуфа Булата в постановці Володимира Аносова та Сідхаліла Османова. Так відбулося відкриття оновленого кримсько-татарського музично-драматичного театру на Батьківщині в Криму. Вже багато років Кримсько-татарський театр є осередком культури, збереження традицій та переосмислення світової класики. В репертуарі театру сьогодні вистави за п'єсами Шекспіра, Меріме, Олександра Пушкіна, Гоголя, Гаджибекова та Лесі Українки. І багато-багато вистав, які були поставлені за п'єсами рідних нам народів, тюркомовних народів. На жаль, в 2014 році, коли сталася окупація Криму Російської Федерації, працювати в театрі стало складніше, тому що окупаційна влада вимагає тісної співпраці з нею. І я хочу виказати особливу шану всім нашим артистам, всім людям, які зберігають традиції кримськотатарського театру, зберігають нашу мову, зберігають власну та нашу гідність і зберігають віру в те, що врешті-решт все буде добре. І ми знову всі разом будемо дивитися вистави Кримськотатарського театру, тому що деякі з них справді стали театральною подією. Зокрема, такі вистави, як «Дубрали той», «Макбет», «Кармен». З цими виставами Кримськотатарський театр об'їздив майже півсвіту і завжди розповідав про те, що театральні традиції кримських татар мають глибоке коріння саме з часів ханів Гіреїв. Отже, кримсько-татарське кіно. Самим відомим першим кримсько-татарським фільмом прийнято вважати стрічку «Алім». Але треба сказати, що і до цього були намагання зняти кіно на основі історії побуту кримських татар. Зокрема, таким фільмом, який, на жаль, не зберігся, є фільм «На камені». Про нього відомо, що його режисером був Лео Мур, а також відомо величезне незадоволення тих людей, в першу чергу кримських татар, істориків, митців, які, подивившись цю стрічку, виказали незадоволення тим, що неправдиво був показаний побут, життя кримських татар того часу. Отже, стрічка «Алі Майдамах». У 25-му році кримськотатарським драматургом Умером Іпчи була написана п'єса «Алім», яку поставили в Кримськотатарському театрі. А вже трохи згодом, у 26-му році, ця п'єса стала основою задля кінострічки режисера Ялтинської студії Георгія Тасіна. Це була перша ігрова картина цього режисера. Отже, в 1925 році відомий кримськотатарський драматург Умер Іпчі написав п'єсу «Алім». П'єсу про видатного, легендарного кримськотатарського розбійника. Але розбійника такого, яким пам'ятають бріти Робін Гуда або шотландці Уільяма Уоллеса, тобто благородною людиною, яка допомагала бідним та приниженим людям, допомагала, карала тих багатіїв, які забували, що вони повинні бути батьками своєму народові.
Отже, Алім саме такий герой кримсько-татарських легенд та кримсько-татарського епосу. Як я вже і казав, в 1925 році драматург Умер Іпчі написав п'єсу «Алім», яка була поставлена саме в цьому році в Кримсько-татарському театрі. І саме в цьому році ця п'єса стала основою для кіносценарія художньої стрічки «Алім», яку зафільмував режисер Георгій Тасін. Це була перша кінострічка цього режисера. Треба сказати, що над, зокрема, і сценарієм, в першу чергу сценарієм до цієї стрічки, працювали дуже відомі кримськотатарські митці, такі як Усін Богданінський. Він став згодом художником-постановником цієї стрічки, і саме завдячуючи участі кримськотатарських митців, починаючи з деталей сценарію, ця стрічка, коли вона побачила світ, а світ побачив цю стрічку, стала прикладом того, як обережно, детально, прискіпливо відносяться люди до своєї історії і до її створення на території кіно. Треба сказати окремо про виконавця головної ролі цієї стрічки Хайрі Емірзаде. Це був красень, це був артист, який, як би, можливо, сьогодні сказали, був поцілований Всевишнім в саме темічко. Тому що він був надзвичайним танцівником, він був дуже експресивним, талановитим, глибоким артистом. І він був справжньою зіркою свого часу. Тому що він знімався не тільки в кримськотатарських фільмах, а й в інших. І це було свідчення справжнього його майстерства, справжнього його таланту. І це було свідченням того, що це дійсно був ренесанс кримськотатарської культури. На жаль, після цього був величезний часовий інтервал того, що сьогодні ми трохи обережно, але все ж таки з величезною надією називаємо на народження кримсько-татарського кіно. Майже 80 років пройшло з того часу, як з'явилася інша стрічка. Маю честь мати до неї відношення. Це стрічка «Хайтарма», яка розповідає про трагічні часи і трагічну сторінку в історії кримськотатарського народу, а саме депортацію 18 травня 1944 року. Знімалася ця стрічка у 2012 році. Прем'єра її відбулася напередодні сумної дати 18 травня, а саме 17 травня 2013 року в місті Сімферополь в кінотеатрі з гучним та символічним ім'ям Тараса Григоровича Шевченка. Слышь, Ваня, что это твой татарин железякой разговаривает? На позапрошлой машине до аэродрома дотянул. С развороченным фюзеляжем, перебитыми тягами. Такая вообще летать не должна. Если не долетела. Замитхан отправился к родным Валу. Bu Ahmet dedi. Kızım oğlumuz o kayıttı. Selam алейкум. Oğlanım. Где бы здесь водички напиться? Mına bu ise Feride'ge Siz kaydan buldunuz? analar yaşını bile oğlanım. Сегодня по этой улице не ездят, сегодня на ней радуются. Мужчины, ваши награды у вас на груди, а их награды в наших сердцах. Сейчас увидите наш народный танец. Хайтарма называется. По-русски «Возвращение».
сынок, здесь происходит? Тебе в своих стрелять придется. Приступить к операции. Открывайте НКВД. Султан! Согласно приказа, все лица татарской национальности объявляются изменниками Родины. Я крымский татарин. У меня сын герой! Крымские татары! Предатели советской родины! Через 15 минут начнется погрузка по машинам! Бабка, я же сказал, на сборе 15 минут! Приказы конвоя выполнять четко и беспрекословно! Шаг вправо, шаг влево! Конвой стреляет без предупреждения! В стрічці «Хайтарма» розповідається історія двічі героя Радянського Союзу, льотчика-винищувача Амітхана Султана. Хоча вірніше було б сказати, що саме через його долю розповідається історія народу. Тому що ще багато-багато сторіч тому Арістотель сказав, що якщо ви хочете розповісти історію народу, спробуйте її розповісти через долю або історію однієї людини. Не треба було нічого вигадувати, тому що цю історію, можливо сказати, що цей сценарій до фільму «Хайтарма» написало саме життя. Сьогодні ми можемо казати вже про доволі сталий розвиток того, що іноді називають народженням кримсько-татарського кіно. Тому що з'явилися такі надзвичайно талановиті режисери, які працюють на території кіно. Це Наріман Алієв, якого ми всі вже добре знаємо по його короткометражним стрічкам, зокрема «Без тебе», яка була представлена декілька років тому на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Минулого року, а саме у 2019 році, його стрічка «Додому» була в другій по своїй значущості програмі Каннського міжнародного кінофестивалю. І це величезне досягнення, особливо для такої молодої людини. Щелі рентопла. Через мене? А не через війну. انت قاعدة Евге. А там що? Де? В труні. Брат. Biz o'zimizga kerak olmasak, kimga kerakmiz? Ім'я Ахмеда Сарахаліла ще не широко відомо глядачу українському, світовому, але його роботи, зокрема короткометражна стрічка «Цвяхи», особисто на мене, вона справила надзвичайне враження.
те, що і Наріман Алієв, і Ахмед Царихаліл, і чимало кримськотатарських дівчат та хлопців, які люблять кіно, які вчаться зараз саме в цей час в вишах для того, щоб стати режисерами, сценарістами, можливо, продюсерами, можливо, майбутніми акторами та акторками кіно і театру, зроблять дійсно цей рух і це народження кримськотатарського кіно сталим процесом. І згодом ми всі зможемо казати, що є кримськотатарське кіно в повному обсязі, в різноманітті жанрів, яке допомагає нам проговорити себе, зустрічатися з світом, розповідати всьому світові, що ми є і ми поруч. Ми з вами дізналися, що 14 жовтня 1901 року в місті Бахчисарай стараннями Ісмаїла Гаспринського та міського голови Мустафи Мірзи Давидовича був відкритий будинок театру. Відкритий він був постановками «Бідний хлопчик» та «Чому бути, того не минувати». А згодом, в 1923 році у Сімферополі був відкритий Кримськотатарський драматичний театр. І це стало початком величезного шляху, на якому було багато перемог, чимало трагедій. Але врешті-решт ці люди стали тими, ким і сьогодні ми гордимося, які є справжнім надбанням кримськотатарської культури. Ми з вами також дізналися, що на початку ХХ століття, а саме у 25-му році, зафільмували сценарій про Аліма Айдамаха, кримськотатарського Робін Гуда. І це стало величезною подією для кримськотатарського народу. І люди, які дивилися цю стрічку, дізнавалися про культуру, про традиції, про легенди і, власне, про кримських татар. І вже сьогодні деякі з нас намагаються зробити, щоб кримськотатарське кіно набуло сталого розвитку і робило свою справу, проговорювало нас світу, знайомила нас зі світом і відкривала світові нас. Це і стрічки «Хейтарма», «Цвяхи», «Додому», «Чужа молитва». Я сподіваюся, що наша з вами зустріч була цікавою, і ви дізналися те, про що знали небагато. Хай щастить